Наступного року те саме вони хочуть залишити на всупереч закону. Закон каже інше, але вони кажуть, ну в межах існуючого бюджету. Вони дають 700 мільйонів. 700 мільйонів – це збільшення на 55 мільйонів. Це враховує тільки зміну тарифів на ЖКХ і зарплатню, яку держава компенсує кожного року на такі трохи на відсоток. Більш ні на що це не вистачає. Вам нічого не дає. Абсолютно. Вам до 3000 додали 3000, ну, 10 гривень ще, і ви можете допрацьовувати, ну, доживати, як хочете на це. Та, звісно, будемо воювати. Я налаштований оптимістично, бо в мене є такі підозри, що вони додадуть до цього. Згідно з законом, має бути 0,2 від державного бюджету. Державний бюджет становить там, скільки він стане, то приблизно це буде, ну, 1,1 мільярд. Але вони цього не дають, вони кажуть 700 і досить з вас. Окей, а тоді Євробачення, пам'ятаєте? Да. І там мав би приблизно бути бюджет 450 мільйонів. Вони додадуть до тих 700-450 на Євробачення і скажуть, ей, ну по закону 0,2, от 1,2 мільярда ми ж вами дамо, що ви хочете. І що це ніяк не стосується перебудови або там модернізації, або нічого взагалі. Це Євробачення, це не наш бюджет, це Євробачення, на проведення Євробачення. Це я вже не колись. Але будемо дратися, будемо, не знаю, бійку влаштуємо.